Біль всіх водіїв, а нерідко і пішоходів. Стан доріг Закарпаття став топ-темою на засіданні координаційної ради. Під керівництвом голови обласної ради Михайла Рівіса, голови місцевих райрад вирішують наболіле. Адже вкрай до вигляду потрібно проводити переважно більшість доріг. До прикладу, на Солявщині торік держбюджет профінансував капітальний ремонт автошляхів протяжністю 4-6 кілометрів. Але потреба ще залишається. Зараз в Солявському районі найбільше потрібна дорога – це від Сваляви до Іршавського району, села Кушниця, від Сваляви до Вовчого, від Сваляви до Пасіки вже ямковий ремонт іде. Жалюгідний вигляд автошляхів визнає і начальник служби автодоріг Михайло Попович. Але щоб відремонтувати їх, знадобиться щонайменше 10 років плідної праці. В цьому ж році на ямковий ремонт є 82 мільйони. На середній поточник, який прирівнюють до капітального, 112 мільйонів. Додатково планують відремонтувати відрізок Мукачево-Рогатин та трасу Київ-Чоп, звісно, за державні кошти. За ці кошти ми плануємо відремонтувати поточним середнім ремонтом дорогу на Палать, там, де хочуть відкрити контрольно-пропускний пункт. Практично біля 12 кілометрів. По Київ-Чоп ми хочемо від львівської сторони до сторону Мукачева теж капітальним ремонтом, поточним середнім ремонтом іти. Там у нас є переможець тендерних процедур на 400 мільйонів, але, на жаль, сьогодні постанову Кабміну виділено тільки 800 тисяч. На часі й тема екології краю. Зі слів Михайла Рівіса, в області з'явиться сміттєпереробний завод, який повинен повністю очистити Закарпаття. На таке задоволення потрібно 100 мільйонів. Щоб їх отримати, голова обласної ради вже підписав меморандум з компанією, яка готова залучити ці кошти зі Світового банку. Хочемо залучити таку технологію, яка зможе по швейцарській методиці уникнути повністю захоронення відходів на території Закарпаття. Це сортування органіки, перетравлення органіки, відбір ПЕТ-пляшок, відбір металу, відбір стекла, і потім залишок має пройти спалення, вироблення електричної енергії, подання холоду, тепла на потреби народного господарства. Але де завод побудують, поки що не вирішено. Можливий варіант, що це буде один із потужних в логістичному плані центрів області. Туди сміття будуть звозити із сортувальних станцій, які в свою чергу будуть у кількох районах.